Зустрілися якось американець, француз і українець. Хто не чув початок цього старого, доброго анекдоту? А от історія свята гумору та сміху мало кому відома. Виток її ще в 16 сторіччі, коли французький король переніс святкування Нового року з 1 квітня на 1 січня. Однак деякі мешканці продовжували відзначати свято по-старому, через що їх і прозвали першоквітневими дурнями. Сьогодні ж ми поцікавимося у наших народних експертів. Чи люблять жартувати вони, як розігрували їх і як розігрують вони? Скажіть, будь ласка, вас розігрували 1 квітня коли-небудь? Ну, в детстве, наверное, глубоком разыгрывали. А як саме, розкажіть? Ну, самое главное было, это ж помнят, наверное, все. У вас спина белая. Як оригінально. А ви розігрували когось? Я помню, у нас мальчишка был такой, Баламут называли его. Так он когда-то в шок ввел преподавателя, принес коробочку с порошком стиральным, достал оттуда порошок стиральный и начал его есть. А оказалось, это сухое молоко. А при этом он еще сказал, ой, и запах такой, говорит, хороший, ароматный такой, наверное, логовской. Ну, в общем, смеялись долго, конечно. 1 квітня когось розігрували коли-небудь? Да, розігрували. А як саме? Розкажіть нам. Я дуже тороплюсь. Ой, это очень долгая история, ну, стандартная шутка про белую спину. Всі нам про неї кажуть. А ви, а вас якось розігрували? Нет. А нет. Ми сильно серйозно. Це було давно і неправда, тому і вам, мабуть, буде не дуже смішно. Ну, розкажіть, нам дуже цікаво. Не пригадаю зараз. В школі там в тебе спина біла чи щось якось так. Скажіть, будь ласка, ви розігрували когось сьогодні? Розігрував брат старший. Це було в дитинстві, мені було років 7-8. Я тоді дивився якийсь там мультфільм, дуже на нього чекав. І він просто перевів годинник, сказав вже, Ярослав, вже година, треба йти вмикати телевізор і дивитися свій мультфільм. Я ж на радостях пішов дивитися, але мультфільм не побачив. Ну, я начала разыгрывать примерно вечером. Я перевела часы вначале назад, потом поняла, что это была ошибка, перевела вперед. И на час вперед подружку, да, соседку разыграла. Она приехала на работу раньше на час. А что, ображаются на вас за такие жарты? Нет, я думаю, она отнеслась с этим с пониманием и улыбнулась. А вас когда-нибудь разыгрывала? Кстати, меня ни разу, но я бы очень хотела побыть на этом месте. Мне кажется, это очень интересный опыт. Я нікого не розігрую, тому що в мене дуже погане почуття гумору. А ось мене сьогодні розіграв мій друг. Він мені зателефонував вранці і сказав, що його поклали в лікарню. Я дуже-дуже злякалась, приїхала у лікарню, купила апельсини, кросворди. Телефоную, питаю, а ти? А він каже мені, так я вдома. Ну, в мене погане почуття гумору, тому я не дуже оцінила цей жарт. Так кого розігрував? Всі вже розіграні. А взагалі, можливо, якісь розіграші вас коли-небудь розігрували? Цікаво. Та самий крутий розіграш – це оце, що діється. Ви ж бачите. Та що, хлопці, я...